коаліція у Верховній Раді зараз тріснула по швах. Першою про вихід з неї заявила Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Справа в тому, що, як заявила і лідер цієї політичної сили Юлія Тимошенко, вони мають своє бачення вирішення проблем держави. Які саме, дізнавався Павло Москалюк. Альтернативу розвитку країни голова Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко та голова громадської організації «Антикорупційний рух» Валентин Наливайченко запропонували під час об'єднавчого форуму в присутності народних депутатів, представників громадськості та журналістів. Лідери команд виступили із закликом до нації, об'єднавши при цьому програми дій, її головні цілі та шляхи подолання проблем в державі. Адже факт цілком очевидний для всіх – Україна таки введена в глибоку системну кризу. Немає сенсу перераховувати всі її складові. Їх знає та відчуває кожний практично шкірою. Це руйнівний масштабний хаос, який вперше з часів проголошення нашої незалежності поставив під загрозу саме існування нашої державності. Сучасна ситуація значно трагічніша, ніж була навіть перед Революцією Гідності. Цю ситуацію всім нам треба негайно міняти. Серед основних причин кризового стану України лідер «Батьківщини» та голова громадської організації «Антикорупційний рух» називали конфлікт між президентом і прем'єр-міністром, який закладений в чинній Конституції, та тіньову планово-політичну змову. Її мета – протизаконне збагачення учасників за рахунок ресурсів держави та кишень громадян. І основне – війна з Росією. Саме тому Юлія Тимошенко та Валентин Наливайченко закликали об'єднуватись українців і створювати альтернативу – чітку, зрозумілу, на базі енергії українського суспільства. Крім того, обидві команди готові довести до суду матеріали справ про мільярдну корупцію попередньої влади. Вони були зібрані Валентином Наливайченком, але не розслідувані. Новостворена команда твердо переконана у необхідності негайної відставки уряду на чолі з Яценюком і проведення дострокових парламентських виборів. Крім того, Юлія Тимошенко та Валентин Наливайченко впевнені, Україні потрібна нова, принципово інша конституція. Виникає питання, як розробити нову конституцію, узгодити її з людьми, зробити її новим, основним, справедливим законом України. Громадянське суспільство пропонує прийняти закон про конституційні збори або ж конституційну асамблею. Асамблею сформувати як непарламентські органи, справжні від людей, громадські, для розробки і представлення нового проєкту, справедливого і зрозумілого кожному. Ми закликаємо всіх професійних правознавців, політиків, які, звісно, не втратили честь, моральних авторитетів нації, відкласти в сторону всі попередні розбіжності, пробачити один одного та об'єднатися в громадську національну асамблею добровільно, ініціативно. Створивши потужний громадський орган, він не потребує реєстрації, тому що сила його синергії – буде давати надію суспільству і буде викликати у суспільства довіру. Громадська національна асамблея повинна взяти на себе важливе завдання із розроблення амбітної стратегічної програми відродження і розвитку України. Наприкінці тижня фракція партії «Батьківщина» вийшла із коаліції у Верховній Раді. Цей крок став єдиним можливим способом протистояти тотальній корупційній диктатурі уряду, також відкрив можливість здоровим силам українського суспільства організувати альтернативу і здійснити реальне перезавантаження держави. Водночас Юлія Тимошенко акцентувала увагу присутніх, що такі дії мають відбуватися виключно у мирний і конституційний спосіб, адже будь-які революційні чи агресивні дії сьогодні можуть викликати втрату державності. Павло Москальов, Андрій Заворотній, крапки над «і».